Отже, протезування та реабілітація – це важлива тема, про яку ми дуже часто говоримо в прямому ефірі. І зараз про неї теж будемо говорити, адже число людей в Україні, які втратили під час війни кінцівки, сягнуло рівня уже Першої світової війни. І спілкуючись з протезистами в цій студії, ми дуже часто чуємо про те, що на 1000 тих людей, які потребують протезування, вчасно цю допомогу отримує трохи менше половини. І тому все, що пов'язано з протезуванням, це і поява нових виробників, чи то нових гравців на ринку протезування. Це завжди велика подія для нас, тому зараз ми якраз з одним із таких виробників і поспілкуємося наживо. Це українська компанія, виробник біонічних протезів версії Bionix. І з нами на зв'язку засновник та розробник Юрій Пожарін. Юрія, вітаємо вас. Вітаю, студія. Слава Україні. Героям слава. Пане Юрій, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, який вам вдалося розробити біонічний протез? І що, як виникла для взагалі у вас ідея розробляти саме біонічні протези? Ну, ми розробили наразі лише MVP. Це експериментальний протез під одного пацієнта. От він є унікальним, ми вважаємо, в світі, тому що функціонал, той, який ми заклали всередину цього протезу, немає в жодного виробника, навіть у самого найдорожчого. Як все почалося? Почалося це, звичайно, ми з друзями просто щовечора спілкувалися у месенджері і обговорювали різні теми, там, стартапів, інноваційних розробок, там, тощо. І одною з цікавих ідей це був саме біонічний протез. Я за фахом закінчив Харківський національний університет радіоелектроніки, біомедична інженерія. Хлопці в моїй команді теж мають вищу освіту відповідну. І так склалося, що одним із напрямків, яким ми захотіли займатися, це саме біонічний протез. Також ми дослідили ринок. В Україні взагалі практично, ну, там є одна компанія, але з американським корінням, і ми вирішили спробувати зробити цей протез. Спершу ми зробили перший зразок, він був дуже такий корявенький, просто надрукований на 3D-принтері, і ми протестували його на собі, зрозуміли, що це працює, зрозуміли, що ми розуміємо, що ми робимо, і почали шукати пацієнта. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, відео, яке ми щойно бачили, ми зараз ще його повторимо, це, власне, і є пацієнт, для якого ви розробили? Ваш перший пацієнт? Це Іван, ми познайомилися з ним саме просто в Фейсбуці, ми знайшли цей реальний військовий, який захищав Донецький аеропорт. І він втратив кінцівку руки. Ми з ним зв'язалися, і він без проблем погодився на будь-які наші експерименти. От, як ви бачите, наш протез наразі просто зроблений на звичайній кухні багатоповерхівки. От, але це працює. От, зараз наш протез має унікальний функціонал – це поворотне зап'ястя по двох осях. Немає в жодному протезі в світі. Отут, пане Юрію, а ви могли би от про цю особливість трошки більше розповісти з практичної точки зору? Що дає, як ви кажете, поворот? Так, ви просто сказали технічний термін, так? А от на практиці, як це полегшує життя? Звичайно. Уявімо звичайний протез, так? У звичайному протезі кисть, вона зафіксована. Тобто, наприклад, у нашого Івана є теж звичайний протез, і він хоче випити води. Якщо він бере просто склянку води, це неможливо випити, тому що рука просто зафіксована. Ви не можете, ну, ви обільєтеся. В нашому випадку протез чітко розуміє свою позицію в просторі і пристосовується до пацієнта. Тобто, в протезі працює унікальне програмне забезпечення, яке допомагає підкручувати кисть пацієнту для того, щоб він міг просто елементарно випити води. Також цей протез запам'ятовує елементарні якісь базові щоденні рухи і пристосовується до пацієнта. Взагалі, зазвичай пацієнт пристосовується до протезу, і це дуже важко, тому що це інородне тіло. А в нашому випадку не тільки пацієнт пристосовується до протезу, але й протез пристосовується до пацієнту. Тобто вони стають такою синергією.
От, ну, наразі, звичайно, ми допрацьовуємо наше програмне забезпечення, ще дуже багато роботи, і, звичайно, ми шукаємо інвестиції під це, тому що наразі в нас є лише один пацієнт і лише один протез. Пане Юрію, я бачу, от ви мене зараз виправте, якщо я не права, судячи з картинки, із цього протезу, який ви створили для цього конкретного пацієнта, у пацієнта, здається, зберігся такий ліктьовий суглоб, так? Так. Наразі у нас цей виріб лише до передпліччя. Також у нас з'явився зараз новий пацієнт, чи може бути цей протез для людини з високою ампутацією? Так. Але для цього нам потрібні кошти. Ми зараз шукаємо ці кошти і, звичайно, час. Але ми чітко знаємо, що ми робимо, і ми чітко знаємо, як це зробити. А яка собі вартість? От ви шукаєте інвестиції, яка собі вартість, значить, те, що ви протез, зараз вже винайшли? По наших розрахунках на території України протез буде починатися від 3 тисяч доларів до 6 тисяч доларів. За 6 тисяч доларів це буде фул комплект, там максимально з великим дисплеєм, підключенням до мобільного додатку, з підключенням до клауду і з усіма функціями абсолютно. І, пане Юрію, наостанок, де ви берете комплектуючі для цього протезу? Я розумію, що ідея українська, а з чого зроблений сам протез? І як щодо теж практичне таке запитання пальців? От, наприклад, якщо щось станеться з пальцем на цьому біонічному протезі, я так розумію, що це на пальцях там є сенсори, які, власне, і дають багатофункціональність, про яку ви кажете, і які дають можливість протезу багато чого запам'ятовувати і вчитися. Що, як знаходити ці комплектуючі в разі того, якщо ти, наприклад, поламаєш палець цього біонічного протезу? Так, все вірно. Дуже дякую за питання. Наразі 75% комплектуючих ми робимо самі. Наразі ми їх виробляємо просто на кухні. Ми покупуємо лише двигуни і мікроконтролери, тому що ми не можемо їх самі виробляти. Всі комплектуючі вироблені лише нами. Протез повністю модульний, всі пальці можуть бути від'єднані саме пацієнтом. Якщо, наприклад, ви зламали вказівний палець, без проблем він від'єднується, відправляється нам новою поштою на заміну або на ремонт, і ви можете витягнути мізинець, наприклад, або безім'янний палець, і просто замінити його замість вказівного пальця. Також в кожній пучці знаходиться датчик температури, коли пацієнт бере, наприклад, чашку кави. По-перше, інформація про температуру з'являється на дисплеї, який знаходиться на протезі, а по-друге, пацієнт відчуває температуру. Він, звісно, не відчуває гарячу, бо пацієнт і так зазнав травми. Ми зробили деякі обмеження для холодної і гарячої температури, але наразі пацієнт може відчувати температуру предмету, який він тримає у себе в руці. Також у нас є віпровідгук. Якщо пацієнт прикладає достатньо сили, отримує віпровідгук і зупиняється. Тобто не прикладає більше сили, щоб там не здавити іншій людині руку або не зламати там пластиковий стаканчик. От якось так. Пане Юрію, ви говорите, що шукаєте інвестиції, а скажіть, будь ласка, ви зверталися зі своєю розробкою до Міністерства ветеранів чи до Міністерства оборони? Бо якщо ви, наприклад, би отримали право на протезування ліцензоване від цих органів, ви могли б розраховувати на компенсацію від держави, адже за нинішніми законами там до 1 мільйон гривень на одного бійця, в залежності від складності і потреби в ампутації, можна отримати компенсацію державну. Чи ви розглядали такі варіант? Так, наразі допомога військовослужбовцям і взагалі всім, хто постраждав від війни, це наш перший пріоритет. І ми зверталися наразі до венчурних фондів. Наразі ми виграли 2 конкурси USF і будемо їхати на міжнародну виставку SLASH і CEF в Америці. Ну, і я сподіваюся, що ми знайдемо ці інвестиції, але наразі, якби це не було сумно, на нас звертають увагу лише іноземні інвестори, але нам не дуже цікаво, ми би хотіли розвернути це підприємство на території України і допомагати саме українцям. Тому що до війни було 30 тисяч потребуючих людей, хто хотів встановити протез. Ну, зараз це десятки разів більше. А про яку стартову суму йдеться, на яку ви шукаєте? Про який обсяг інвестицій? Стартова сума для побудування виробництва на території України – це 700 тисяч доларів. Для нас це непомірна сума. От, ми наразі вже вклали це особистих коштів, близько 60 тисяч доларів разом з хлопцями за 3 роки. І
шукаємо інвестиції, шукаємо. Ми сподіваємося, що комусь із інвесторів або країні це буде цікаво, тому що наразі на ринку ми єдині, і функціонал, який в нас є, він реально єдиний в світі, більше ніхто його не використовує. Пане Юрію, ми вам все ж таки бажаємо знайти цього інвестора і запрошуємо вас принагідно до нас в студії разом з вашими першими пацієнтами уже показати, як це все працює, як на практиці ваші біонічні протези застосовуються. Дякуємо вам за ідею, дякуємо вам за те, що ви робите, і за те, що просуваєте цю ідею. Мені здається, що ми з вами в студії побачимося, і ви вже будете нам розповідати про виробництво біонічних протезів в Україні з вашим то ентузіазмом. Дякуємо вам. Юрій Пожар'я, засновник та розробник біонічного протезу компанії Versi Bionics, був з нами на прямому зв'язку.